А чи знаєш ти, хто такі депутати? Ну, напевно, вони як дивляться за країною, вдягаються в діловитий костюм, прості штани чорні і піджаки, білі блузки. А ти не хочеш стати депутатом? Ні, я хочу стати юристом. Як думаєш, вони багато заробляють? Багато. Чув, але не знаю, що воно означає. Це також якась професія? Так, ну виглядають так, вдягнені в форму. Як думаєш, депутати багато заробляють? Думаю, заробляють багато. Ти хочеш стати депутатом? Не дуже. Мій тато міліціонер. Ну, я хочу теж стати міліціонером. Вони, напевно, керують всьому. Вони вдягаються ніби як школярі. Галстуки, чорні штани, в туфлі і в піджаки. Думаю, що вони багато заробляють. Данилко, скажи мені, будь ласка, чи знаєш ти, хто такі депутати? Ні. Депутати – це люди, які, які сидять у міській раді, вирішують дуже важливі питання для Тернополя і для інших міст. Ну, зарплата трошки відрізняється, але одяг стандартний, піджак, брюки чорні. Галстук, так, гарний. Вони дуже солідні, мають багато людей при собі, також вирішують багато питань, навіть з іншими депутатами. І вони мусять мати багато досвіду, знань для того, щоб мати хоча б щось для тої ради навіть, щоб їх там запросили. Вони такі нарядні ходять, вони політики, керують містом, Україною, мають президенту. Я бачила їх по телевізорі. Можна сказати так, якби керують державою трохи. У них дуже дорогі машини, дуже дорогий одяг, я так вважаю. Депутати – це ті, що правлять. Як можна стати депутатом? От як людина може стати? Це треба добре вчитися, знати добре математику, вміти говорити культурно і розказувати гарно, вміти скласти речення.